У Слов'янську сьогодні відкрили Різдвяний ярмарок. У місті такий проводять уперше. Чудесно, дуже правильно. Беремо примір з чогось такого заграничного, мабуть. Дуже хорошо. Що ви хотіли там бачити? Глінтвейн. Его нигде нет, я прошлась. А так всего достаточно, по-моему. Побольше наших производителей местных. Да, я вижу, девушки есть со своими поделками, со своим творчеством. Вот спасибо им. Пусть добавляется. Хочу, чтобы наш город с каждым годом все становился известнее, популярнее, красивее. На площі Соборній навпроти ялинки встановили 10 різдвяних будиночків. Вони дерев'яні, розміром 2,5 на 3 метри. Їх купили цьогоріч за 200 тисяч гривень. Гроші взяли з міського бюджету, будиночки привезли з Києва. Ці будиночки вони монтувалися вночі. Тобто замість того, щоб люди спали у ліжечку, так, вони виходили на роботу і працювали. Усі в цій ілюмінації, це все теж робилося і у вихідні дні. Це теж дуже важливо, що ми хочемо, щоб подарувати дійсний настрій громаді нашого міста. У будиночках торгують сувенірами. Котенок, каждый свои эмоции. Это вот у меня счастливый, удивленный, мечтательница, мечтает. Это такой бедовый мальчик. А это у меня обнимушечки обнимает, такой взгляд у него довольный. Это тоже мечтает о весне, о мальчиках, о хорошей погоде. А это свидание в облаках пригласил, и они свидание на крыше. Керамика у нас славянская, это керамическая столица Украины. Вот свиньи, значит, мы придумали вот такую вот салоночку, мальчик и девочка, поросятки, украинцы. Ну, вы знаете, глина – это завжди, что вкладаешь душу, это однозначно, вкладываешь какие-то это. Ну, хочется, чтобы в новом році у нас стабильность была, чтобы мир был. Щоб мир був. Да, для нас процвітання, здоров'я всім, щастя. Мені чашечка сподобалась. Сину хочу купити. Харків пригар. Я хочу побажати, щоб у новому році збулися всі їх завітні бажання, щоб було мир, благополуччя у сім'ї, в нашій країні, у всьому світі. Красиві очі, нові анімації, да, на площаді. Феї, фонтанчик, там по вулиці вообще шикарний, дуже нравиться. Щось новеньке, ярке для міста, красиво. Так от вечером, коли всі огоньки горять, пройти з сім'єю, покушати, щось веселеньке для настроєння. Тут розмістили ядки зі смаколиками. Ми приготовили піцу у нас, гамбургер, котлета в тісті, хот-доги, чебуреки, сосиска в тісті, чай, кофе, шашличок буде. Попкорн з різними вкусами, солений, мультифрукт і карамель. Сладковато можна як сразу приготувати клієнту, так же само можна взяти з собою вдома. Блінчики готуємо, сладкі і не сладкі. Угощаємо шаурмою, це наше фірменне блюдо. Ось так от виглядить шаурма, тільки в бліні. Очень важно для нашего города, потому что хотя бы что-то происходит, какие-то события, которые, ну, благодаря ним город живет, и люди могут собраться на площади все вместе и пойти куда-то еще. Усі будиночки прикрашені. За кращий дизайн змагалися 10 шкіл міста. Перемогли цьогоріч 7-ма та 17-та школи. Комісія вирішила, що дві школи отримають по ноутбуку, а всі останні школи, вони теж є переможцями, учасниками, і вони отримують по 2 мікрофони. Після канікул кожна школа отримує цей подарунок. Працюватиме Різдвяний ярмарок до 7 січня. Щодня з 16 до 22 години. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Події.